Друзі, всім привіт! З вами ArtiDocs. І в останньому відео, в якому я робив меч, я використовував техніку Sculpting і, в принципі, там допустив деякі помилки. Можна було зробити більш правильніше. І зараз я вам покажу, в чому фішка і як правильно використати, зробити гарне лезо для меча або сокири. Зразу створюємо куб в режимі редагування. Tab. Клавішою А виділяються всі вертекси, Scale, X, і робимо товщину приблизно, як ми хочемо зробити нашу сокиру. Окей, виходжу з режиму редагування, Ctrl-Tab, і переходимо в Sculpt Mode. Тепер трійкою на нумпаді вид збоку, і включимо Lasso Mask, не Lasso Mask, а Lasso Trim. Тут є за замовченням Box Trim, натискуємо, утримуємо і вибираємо Lasso Trim. Окей. Тепер попробуємо зробити силует нашого, ну нехай це буде сокира. Так, давайте я спочатку накидаю ескіз, тут ми виріжемо, потім ось так виріжемо, ось так виріжемо, ось так. І ось так, нехай. Так, ну, я думаю, достатньо, так? Тепер цим Lasso Trim просто обводимо і вирізаємо ці частини. Так, ось у нас готовий силует. Так, це кольорові частини, це фейси. Дивіться, тут є Box Face Set, тобто можемо так робити і виділяти, ну, якби назначати фейси. Кожен колір, потім з ним окремо працювати. Коротше, це нам не потрібно, я нажимаю W. І вибираю Face Set from Visible, тобто прибираю всі фейси і залишаю лише один якби, варіант. Так, тепер нам треба зробити ремеш, тому що якщо я включу сітку, то у нас тут трошечки біда. Значить, ремеш. Shift-R. З'являється така сітка і ми можемо мишкою редагувати її щільність. Значить, приблизно так. Потім, щоб примінити цю сітку, Ctrl-R. От, і у нас вся модель розбилась на квади. Так, все, відображення wireframe я виключу. Включаємо симетрію по X, так, щоб у нас, дивіться, якщо ми будемо малювати, так, у нас ще тут зліва вводиться крапка, якби для симетрії. Тобто по X у нас буде симетрія. Сімкою вид зверху включаємо бокс маску. І по центру проводимо таку тоненьку лінію. Тобто зафарбовуємо ці полігони маскою. Що це означає? Це означає, що будь-які маніпуляції з об'єктом не будуть зачіпати цю лінію. Тобто ці полігони залишаться на місці і у нас збережеться силует. Тепер включаємо вид збоку і переходимо на Lasso Mask. І пробуємо десь отак от відмітити маскою те, що ми хочемо теж залишити як товщину. Так, ну, зараз я відмічу і потім розкажу вам. Ну, приблизно так по контуру я прохожусь. Недалеко від краю. Так. О, дивіться, тепер ця маска у нас, скажімо так, тепер ці полігони теж зафіксовані. От, а між ними, між центром і площиною, ми можемо заточити, тобто зробити заточку. Я візьму Smooth, так?
максимальну силу, максимальний розмір. Ну, не максимальний, а звичайний розмір. І отак от можна згладжувати і, получається, заточувати нашу сокиру. Так. Спочатку я згладжую дуже, дуже швидко, так, не до кінця. От. На кутках, на таких кутах дуже обережно, сильно не возіть, тому що залишаться такі гострі кути. А на плоских частинах все дуже можна до кінця загладжувати. Якщо вам здається, що ви не до кінця загладили, то можете взяти звичайний інструмент Draw, переключити на мінус, або з контролом зробити таке поглиблення, а потім з шифтом загладити. І тут з контролом я роблю таке заглиблення. Може, це й забагато, але потім з шифтом все вирівнюється. Ось так. З шифтом все вирівнюється, і ми маємо таку заточку, бачите? Майже рівно, або навіть провалена всередину. Тобто можна добитись будь-якого ефекту, або провалена всередину, або, якщо вам треба, то назовні. Ну, назовні я робив не дуже гарно виглядає. Краще робити трошечки провалену всередину. Так, ну, в таких місцях, дивіться, в таких місцях треба буде, ну, це потім, зараз я дойду до кінця і ще покажу вам одну фішку. Так, ну, допустим, да, допустим, я це все вже вирівняв. І дивіться, яка штука. Я знімаю маску, Alt-M. Так, і у нас получився заточений, сокира заточена, так. Але тут тупий край. І зараз ми з ним справимось. Переходимо Ctrl-Tab в Object Mode. Додаємо модифікатор Mirror. Дивіться, якщо у нас буде просто по X, то у нас буде як ніби копія. Так, дивіться, що я роблю. Опції. Можна тут зверху включити опції Origins. Так, і ми зможемо перетягувати центр об'єкту. Тобто ось так, точку Origin ми зможемо перетягувати. Або Ctrl крапка на клавіатурі. Дивіться, якщо у нас просто Mirror, то у нас нібито дві копії. Я по X зсовую Origin, і у нас якби дві копії. Але якщо ми поставимо Bisect, то інша копія буде зникати. Дивіться, G, X, і у нас та копія просто зникає. Тобто залишається лише одна частина. Приближаємось і совуємо так, щоб залишився гостре ребро. Тобто отак. Все, Ctrl-крапка. Відключаю режим Origin. Так. Можна примінити Mirror, можна так і залишити. І об'єкт у нас, виходить, змістився від центру. Alt-G, щоб виставити його знов в центр. Ось така от технологія. Якщо сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Ну і можете підтримати мене через донати на YouTube або на Patreon.